Як видалити все зайве поза межами артборду без Clipping Mask в Affinity Designer? Перший спосіб. Малюємо квадрат за розміром нашого артборду та розміщуємо поверх усіх елементів. Виділяємо квадрат і всі нижні елементи. Вибираємо інструмент Shape Builder Tool на панелі зліва. Зверху вибираємо мінус та проведемо стилусом по тих шматках, які виступають за межі артборду. Потім просто видаляємо цей квадрат. Все, наш паттерн готов до експорту. Другий спосіб. Для цього методу краще включити видимість елементів. Знову малюємо квадрат або прямокутник, але вже поза межами артборду. Виділяємо елемент та прямокутник та натискаємо зверху Divide. Зайві елементи зафарбуються в колір нашого прямокутника, залишиться їх просто видалити. У цього методу є один нюанс. Якщо у вас елемент з декількох фігур, то в такому випадку режим Divide розріже всі перехресні лінії. Але це дуже легко можна виправити. Треба виділити всі елементи, які мають бути суцільними, та натиснути зверху Add. Сподіваюсь, ця інформація була корисна. Я дякую вам за перегляд та до наступних відео.